5-7 місяців окупації, вони не бачили ні хліба, нічого. Діти, тьотя, дай цукерку. І ми завжди з собою веземо, в мене каска, і я в касті завжди везу цукерки. 500 разів з 2014 року з гуманітарними вантажами у зоні бойових дій побувала волонтерка Наталія Беренда з Ярмолинець. Жінка каже, з початку повномасштабного російського вторгнення до українських воїнів їздить щотижня. Раз в тиждень я на сході. Перші рази було до 300 передач. Ми починали Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. Херсонська, це зараз почали їздити, Харківська, Донецька, Луганська. Дуже, бо 7 днів в дорозі. Наталія Беренда розповідає, продукти харчування роздають людям на звільнених територіях. У грудні місяці у Бахмуті їх машину місцеві розвантажували просто під обстрілами, говорить волонтерка. Хліба даємо, ну все, що маємо, ділимося останнім. Останній раз ми заїжджали в Бахмут, був обстріл, люди вийшли з підвалу, і що могли, тут обстріли, що могли, нас з машини витягували. Хто тушонки, хто, бо там люди в підвалах живуть. І ми не встигли розружитися, бо коли в нас впала міна, і ми мусили виїхати. А майже кожен раз, як їдемо, це рідкісно буває, що ми не попадаємо під обстріли, тому що ми їдемо туди, де гаряче. Наталія Беренда каже, у серпні місяці спілкувалася з 10-річними дітьми, яких росіяни морили голодом. Вчителька української мови вивчала, викладала в них українську мову, прийшли російські війська, і вона переходить, зразу перемальовується на російську мову і ходить по своїх дітях, щоб вони здали українськомовні книжки, там вони мали спалити. Там пару дітей, четверо дітей не здали, переховували ті книжки, то їх взяли на підвали, цих дітей. І діти сиділи, ну я не знаю, 15-17 днів в підвалі, бо я з ними розмовляла. Дуже страшно на підвалах, їх, правда, не били, але їсти не давали, там допитували, дуже давили морально. Це Шевченкове, Харківська область. По 12 років, по 10 років діткам. За словами Наталії Беренди, найважче привозити загиблих воїнів. Ми привозимо наших хлопців, 200-х додому привозимо. Це дуже не страшно, мені не страшно. Но саме гірше – це дивитися матерям в очі, як привозиш загиблих. Порівняно з минулими роками, нині потреби наших воїнів лише збільшилися, розповідає волонтерка. Ну, потреби не змінилися, ще їх більше стало. Це треба зараз дронів, треба наших обстрілялих хлопців. Вони тільки що могли вночі вибігли. Добре, що живі залишилися. Погоріло все. Ми закупили фліски, закупили берці, закупили бушлати. Мені очі хлопці, як я приїжджаю, я як дивлюся на їхні емоції, на їхнє все, то хочеться їхати, розумієш? І того кожен тиждень їду, тому що вони чекають того тепла. У серпні минулого року поблизу Авдіївки, каже Наталія Беренда, лелека врятував їм життя. Їхали і перед нами лелека, летів над нашим бусом, пролетів, він став перед бусом. І ми зупинилися, і він каже, ну що ти їсти хочеш, що він тако подивився, перейшов тако на одну сторону, тоді вернувся, знову на нас подивився, і тоді тако на другий раз і полетів. Ми чуємо бах-бах-бах, і він полетів, почався обстріл. Це вважати, що він нас і там, де мали проїжджати. Завантажують бус, говорить Наталія Беренда, і вирушають до хлопців на схід. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.